ось такими подіями відзначилось 5 вересня в історії. А вже зараз до нас у студію завітав гість Володимир Мартиненко, директор туристичної агенції Smart Tour. Доброго ранку! Вітаємо вас! І вам теж доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, куди краще за все нашим глядачам поїхати саме зараз, восени, у оксамитовий сезон? В принципі, кожен сам себе вибирає, куди йому краще поїхати. Можна і вибрати екскурсійні програми по Європі. Ну, якщо понижитися на морі і ще, так сказати, продлити собі літо, то зараз дуже прекрасне час для тої ж Турції, західна, особливо, дуже комфортна погода, море тепле, Греція, Іспанія. Чудово. Взагалі, ми сьогодні будемо розмовляти про оксамитовий сезон. Так. І ось... Скажіть, будь ласка, чи сильно відрізняються відпочинки влітку та восени? Чим? Ціни, можливо, якісь так, ціни міняються, комфортними якісь і дешевше сторонами? В принципі, по стоїмості, може бути, наблюдається некоторе зниження в початку сентября, в основному в октябрі, коли, скажімо, основний сезон, до якого ми привикли, це Турція, він уходить і уступає місце новим направленням. В принципе, осенью можно отметить смену курортов. То есть, когда в Турции начинает холодать, либо Греция, Испания, скажем так, уже заканчивают свой прием гостей, плавно переход идет на новое направление, типа Шри-Ланка, Индия, Гоа, Таиланд. Они вот входят именно с сентября, с октября месяца, сезон длится по май. Естественно, в мае потом опять их сменяют Греция, Испания, Турция. То есть, круглый год можно отдыхать в теплых краях, доступно нашим туристам. Ой, дуже мрію побувати. Відпочити на Гоа. Десь, так. Так. А, чи багато людей, які саме зараз прагнуть відпочити, багато тих, хто не встиг влітку це зробити? Звісно. Зараз у нас, видите, який город активний, регіон, теж всі працюють в літній період, багато не могли посетити. Вот. І зараз у нас є маса запросів на сентябрь, октябрь, ноябрь місяць. Вот. Ті, хто думають о своєму відпочинку зарані, наприклад, планируют его, и таких туристов все больше становится, они уже бронируют себе туры в экзотические направления и горнолыжные. У нас уже есть цены, мы уже продаем на Новый год Таиланд, на Новый год Андору, Австрию из Донецка. Горнолыжные курорты уже доступны к продаже, уже те, кто планирует свой бизнес и свой отдых, люди уже вот экономят средства и приобретают туры по более низким ценам, так называемые акции раннего бронирования. Чем раньше покупаешь, тем ниже стоимость. А, до речі, а скільки коштує зараз у середньому відпочити? Например? Наприклад, на Гоа. Наприклад, на Гоа. На сьогоднішній день, в принципі, якщо будете приобретати тур на ноябрь-декабрь місяць, він обійдеться примерно 500-600 доларів на чоловіка на 10 днів з перельотом. А якщо ближче там, у Турції? А Турция, кстати, учитывая ситуацию, которая произошла в Египте, и он как игрок туристического рынка выпал из темы, тут, скажем, турки этот поток туристов перенаправили на себя тоже. И сейчас, в принципе, достойно отели 5 звезд обойдутся где-то в районе 1000 долларов на человека. То есть, бюджетненькие примерно по 700, то есть не очень дешево Турция. А якщо обирати між якимось горнолижними курортами? Який? Здесь все зависит от вашего мастерства и от, во-первых, есть, скажем, курорты там, с трассами меньшей сложности, такими считается Андора, например, это примерно обойдется 500 евро на человека вместе с перелетом. На 10 дней, сложные, самые востребованные трассы, это где Австрия, Франция, на границе с Италией, там есть места, где вот сразу посетить может три страны. Также Болгария скоро входит в цену, это курорты Банска, Борови знаменитые, они самые, скажем, доступні по стоїмості взагалі. Там траси хороші для новичків і складні є. Коли вже час їхати от саме на зимні курорти? Коли закінчується такий оксамитовий сезон, вже добігає кінця і вже розпочинається більш коли зимовий сезон? Час? Ну, смотрите, якщо ми говоримо про екзотичні країни, то есть какой-то такой удалённый, да, отдых на море, на океане, то где-то с октября месяца. Все горнолыжные курорты открываются примерно в первой декаде декабря, потому что выпадает первый снег, как бы туда люди едут именно за снегом, а не просто так посидеть в горах. А от давайте повернемося до оксамитового сезону. Які саме зараз напрямки на мапі є найбільш популярними у відпочиваючих? Повторюсь, це Іспанія, Європа, в принципі, Іспанія, Греція, Турція. Можете дати кілька порад нашим глядачам, які саме збираються їхати у подорож, так, у відпустку, що їм от найбільш знадобиться у цьому?
Ну, больше всего им понадобится хорошее настроение. Именно ехать за тем, чтобы реализовать основную цель поездки, это отдохнуть. Как бы, да, не смотреть на то, что там, не искать негатива нигде. Всегда, то есть, приезжать, отдыхать, посвятить время себе, своим близким, своей семье. То есть, неделя, две, 10 дней, сколько они выберут отдыха, заниматься именно перезагрузкой, чтобы потом поработать, на Новый год виїхати опять, поработать і весною, і літом опять. Отже, бачите, найголовніше – мати гарний настрій. Неважливо, де, як ви відпочиваєте. Головне, що тоді відпустка буде вдалою, надзвичайно вдалою. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас у підйом. А ми вам нагадуємо, що у нас у гостях був Володимир Мартиненко, директор туристичної агенції «Смарт». Тур, дякуємо вам. Дякуємо вам. Спасибо. До побачення. Хорошо. А зараз, саме зараз у нас новий огляд новин. Новини на першому регіональному.